Окупанти планують розгорнути військовий шпиталь на базі медико-санітарної частини в тимчасово окупованому Енергодарі. Про це Суспільному телефоном повідомив міський голова Дмитро Орлов. І ми бачимо, що і по території тимчасово окупованій Херсонській, Запорізькій області, в тому числі, є багато втрат, 200-х і 300-х окупантів. І, звичайно, що вони намагаються використовувати всі можливі способи врятувати військовим життя, ну і використовуються і ті лікарні, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Ми виключаємо її лікарні Енергодару, на жаль, розуміючи, що відношення до поранених окупантів там не дуже. Окупанти навіть завезли десь з Кавказу своїх хірургів, які місцеве населення не оперують, а концентрують свою увагу виключно на лікуванні кадирівців. Ми тільки перед окупацією, там майже за кілька місяців, встановили томограф і рентген цифровий не один, і мамограф, і кисневу станцію там завезли, не встигли трішки підключити, і дизогенератори. Тобто там була така суттєве оновлення медичної частини стосовно обладнання. Нині в Енергодарі, за словами Дмитра Орлова, критично не вистачає медикаментів. Не вистачає ліків, тим більше якісних ліків, бо і продукти харчування навіть не всі доходять до Енергодару. Можливість гуманітарних коридорів з Запоріжжя, наприклад, вони ще з вересня місяця заблокували, і також ліки у нас немає можливості доставити. Люди скаржаться на те, що критично не вистачає ліків, і ті ліки, навіть які є, то вони не досить гарної якості.